Тримай руки до плечей, не заплющуй не очей. Вперед, назад, працюй, давай, плечі просто обертай. Хмельничани долучилися до виконання онлайн-руханки України у Всесвітній день руху задля здоров'я. Понад 70 дітей розминаються в спортивно-культурному центрі Плоскирів, розповіла культорганізаторка закладу Ольга Шевцова. До нас долучилися загальноосвітні заклади, це 20-та школа, а також дитячий садочок номер 10 та номер 48. До нас прийшли дітки і разом усі ми будемо виконувати руханку, яку будуть виконувати в цей час в різних містах України і таким чином буде встановлено новий український рекорд. Просто сядь і встань, сядь і встань, і сядь і встань. Діти дуже зацікавлені в великих масштабних акціях. Вони хочуть продемонструвати себе во всій своїй творчості. У нас багато дітей, які займаються в різних гуртках, ходять на Плоскирів. І для них такі акції – це ніби відкриття для себе знову якоїсь зірочки. Соціальна педагогиня загальноосвітньої школи номер 20 Олена Гладка каже, привела на національну онлайн-руханку до Плоскирова учнів 5-6 класів. Серед них шестикласниці Анна і Софія говорять про користь виконання фізичних вправ. Спорт дуже добре відволікає зараз стан, який в нас в країні. Також нас розвиває, підтримує нашу фізичну форму, що також важливо для здоров'я, для нашого зовнішнього вигляду. Я вважаю, що спортом потрібно займатися для саморозвитку, щоб підтримувати свою форму. Після розминки хмельничани долучилися до національної онлайн-руханки, яка, за словами культорганізаторки спортивно-культурного центру Плоскирів, стала наймасштабнішою в країні. Після завершення руханки про свої враження розповіли дошкільнята Марк і Маргарита. Ну, да, сподобалось. Да. Мені сподобалось. Мені теж. Ну, корисно. Да. Про настрій, з яким робили вправи, говорять шестирічні Соломія і Володя. Я з веселим. З веселим. За словами директорки Хмельницького закладу дошкільної освіти номер 10 Жанни Подялюк, на руханку вона привела 27 вихованців старших груп садочка. Я думаю, що в теперішній час, в умовах війни, діткам дуже важливо відволікати увагу на щось позитивне, спортивне, тому що це здоров'я діток і їхній здоровий спосіб життя. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.